Ця робота одна з моїх улюблених, тому що вона унікальна тим, що вона була в одному екземплярі. Якщо всі інші роботи ми відбирали в різних ракурсах, в різному освітленні, то ця була одна єдина. Марія Лукашук, кохана загиблого військовослужбовця з Ковеля Максима Бурди, розповідає про його фотороботу «Жити», зняту на дрон. Для мене вона особисто про те, що ми можемо жити лише завдяки військовим. Наше життя продовжується зараз лише завдяки військовим. Ця робота – одна з 200, які покажуть на виставці «Небесний фотограф» у Хмельницькому. Їх усі – військовий Максим Бурда, в мирному житті весільний фотограф, зробив під час служби у війську, розповіла його мати Ірина Максимук. Це його поклик був. Він вмів побачити те, чого не бачать другі люди. Боронити Україну від ворога Максим Бурда, зі слів матері, пішов добровольцем попри хворобу хребта. Я розуміла, що він піде. Я знала це, і як він мені сказав: «Мама, я вже не маленький хлопчик, поважай мій вибір». Він вмів говорити так, як ніхто. Це фото я вже побачила на останній флешці, яку нам передали з Бахмута. Це практично одне з останніх фото, яке йому вдалося зробити. Це розповіла Марія Лукашук селфі Максима Бурди, який загинув у січні цього року під Бахмутом за 4 дні до свого 26-річчя. У війську воїн фотографував на дрон, фотоапарат і телефон. Це селфі мене вразило тим, якою силою володів Максим, що крізь в таких важких умовах він бачив щось хороше, промінь сонця. Так само у нас є робота «Чупа-чупс», де військовий в січні в важких умовах тримає чупа-чупс, усміхається, і він підловлював ці позитивні моменти серед цього всього жаху, болі, смертей і руйнацій. Воєнну виставку фоторобіт Максима Бурди відкриють 22 грудня в Хмельницькому обласному художньому музеї. Триватиме вона до 21 січня наступного року включно, розповіла завідувачка науково-експозиційного відділу Антоніна Мельничук. Зазвичай експозицію в музеї роблять музейники. Цього разу ми дозволили сім'ї Максима вибудити свою експозицію, тому що, власне, тут є якісь певні розташування. Це початок його кар'єри цієї, да, там і військової, і ось є така певна циклічність, хронологія. Про принцип розміщення фоторобіт розповість кохана загиблого воїна в день відкриття виставки. Із її слів, експозиція має 3 мети. Це, звісно, реалізувати мрію Максима вже 10-й раз, вшанувати пам'ять героїв, які боронили і надалі боронять нашу країну. І, звісно, виставка має благодійну мету. Частину коштів з продажу фоторобіт, футболок з фотороботами, худі, наліпок і листівок ми віддаємо до благодійного фонду «Янголи Азову», який займається полоненими, пораненими їхніми родинами. Іншу частину спрямовуємо на оплату логістику в інше місто. Відкриття фотовиставки, зі слів Марії Лукашук, заплановано цієї п'ятниці на 17-ту годину. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.